Інко, в тебе була колись ситуація, що ти паркувалася і забула, де ти припаркувалася? Ні, в мене таких ситуацій не бувало, банально з тієї причини, що в нас завжди паркується чоловік. Це його парафія. Він і парктроніки відповідальні за це. Мені навіть не довіряють такого. А в тебе буває таке, що забула, де паркувала? В мене одного разу була ситуація, коли я на кількарівневій парковці забула, де я припаркувалася, і там не було відеокамер, і я ходила хвилин 40 з отакими сльозами на очах, шукала свою машину і себе відчувала, ну, м'яко кажучи, не дуже розумною людиною, насправді. Як ти вирішила ситуацію? Тобі хтось допоміг? Я її випадково знайшла, коли там всі пороз'їжджалися просто. І все. Я б могла порадити, що треба робити фото своєї автівки, але це дуже модно. Є умільці, які, ви не повірите, викликають поліцію, щоб знайти авто, коли забули, де його припаркували. Про це і не тільки розповімо більше в другій годині ток-шоу «Вікенд». Любов на фронті. Екс-депутатка з Норвегії, яка воює за Україну, вийшла заміж за командира із ЗСУ. 37-річна бойова медикиня Сандра Андерсон Ейра і 32-річний командир Джабарі зустрілися в лісі на передовій під час виконання бойових завдань. Торік чоловік освідчився коханню, втім зіграти весілля вдалося лише цього квітня. Церемонія пройшла у колі найближчих. Свідком став командир вогневої підтримки. А серед гостей були друзі з інших рот, батальйонів і бригад. Зазначу, нормандська екс-депутатка приїхала в Україну через тиждень після початку повномасштабного російського вторгнення. Це перший її візит. Сандра прибула до Києва, записалася бойовим медиком у Міжнародний легіон. Відтоді жінка захищає нашу державу. Світлини, просто неможливо відірватися. Так. Я тут дуже щиро радію за ці пари. Бажаємо принагідно їм довго сімейного життя. Нехай все в них буде благополучно. Телеканал Так ТВ приєднується до привітань. Нехай пара буде щаслива. Дуже круто, коли, знаєш, нас на війні люди не просто знаходять себе, не просто в них вдається реалізувати свої навики, свої вміння, бойові, медичні. Але коли вони ще й знаходять свою долю, знаходять свою другу половинку, це надзвичайно цінно, це реально подарунок долі. Тому що ти отримуєш ще більше, ти ризикуєш усім своїм життям, ти йдеш ва-банк, а отримуєш від долі просто подвійну порцію щастя. Згодна з тобою. Це я кожного разу, коли бачу ось такі історії, коли одруження на фронті, вони мене дуже розчулюють. Бо попри війну життя не зупиняється. І дуже добре, що у нас створюються нові сім'ї. І мені сподобалось, до прикладу, що ось ця пара, вони не поспішали одразу через місяць, там через два раз оформити відносини, бо він і вона на передовій, і ну, все може трапитися кожної миті, будь-що може трапитися, а вони все ж таки почекали. Я так розумію, вони перевірили в тому числі свої почуття, свої стосунки, і потім, коли зрозуміли, що таки так, вони створені одне для одного, вони одружилися. Ну і, власне, військові часто говорять, що фронт і життя на фронті як лакмусовий папірець. Перевіряється людина в критичних умовах, в надскладних умовах. Одразу зрозуміло, хто є хто в прискореному такому темпі, тому що замість того, щоб жити, там, грубо кажучи, 10 років пліч-опліч, люди вже за рік розуміють, наприклад, ну, хтось раніше, хтось швидше, хтось довше до того приходить, але перевіряють один одного на міцність набагато швидше. Звичайно, я, ти знаєш, слухала тебе, згадала, дуже було чітко видно, хто яка людина ось в перші місяці війни. От тоді було дуже, от все, весь негатив, все погане, що було в людині, якщо навіть людина дуже добре це маскувала і приховувала, воно просто все ось так от всплило на поверхню і було видно. І навпаки, були люди, з якими мало спілкувався, і це у багатьох моїх знайомих, до речі, всі говорили, що ніби мало спілкуєшся, ніби здається, що закрита якась, ну така собі людина, ну не дуже хороша, а виявляється навпаки, що це людина з таким серцем, яка готова просто там в саме пекло кинутися заради того, щоб допомогти, врятувати, витягнути, відвоювати і так далі, і так далі. І на фронті, да, ти абсолютно права. Ось це продовжується і досі, коли видно, наскільки ти людина.
І, власне, після початку повномасштабної, я думаю, у багатьох є історії про те, ми перестали спілкуватися з тими. Ми перестали спілкуватися з тим, або навпаки, я почала дружити з тим, або з тим. Тобто повномасштабна війна для нас, знаєш, як новий відлік у стосунках з оточуючими. Тому що з кимось обірвалися спілкування, з кимось були спалені мости. Вони, можливо, і до того мали бути спалені і закінчені ті стосунки. Але от війна, вона стала таким, як... Як лезом просто відрізала тих, хто не потрібен, правда? Так, так. І навпаки, ті, хто з тобою, ті, хто ближче до тебе, вони ще тісніше, ще ближче з тобою. І, ну, бо справжні. Такі самі, як і справжні, ось ці наші герої, про яких ми щойно розповідали. Про, ну, нехай дійсно, ти абсолютно права, нехай вони живуть собі багато років разом, нехай вони народять багато діточок, і нехай вони прожили ще багато-багато десятиліть і святкуватимуть, напевно, який там є у нас ювілей, там 50 років. 50, так, це золоте весілля. Точно, золоте весілля в мирній Україні. Це було б дуже класно. Уявляєш, ми з тобою сидимо через 50 років і розповідаємо про 50-річчя ювілей. Все змінилося, президенти змінилися, уряди змінилися, а ведучі так ті війни змінні. Так, тільки замість, знаєш, чашок будемо з собою брати там змінні вставні щелепи. Пропоную далі про ще один ювілей. Ювілейний рейс залізної дипломатії цього тижня святкував національний перевізник. Щасливим пасажиром 800-ї поїздки, ви не повірите, став генсек НАТО Єнс Столтенберг, який 29 квітня прибув до Києва з неоголошеним візитом. «Укрзалізниця» зустріла високоповажного гостя з почестями та вручила святковий подарунок. Який саме? Таємниця. Що ж, тепер черга Столтенберга дарувати «Укрзалізниці» подарунок. Квиток, принаймні, «Україна-НАТО» стане цілком гідною відповіддю. Мені надзвичайно цікаво, що подарували Столтенбергу. Судячи з коробочки, то це щось об'ємне. Ну, принаймні, мені так видається. Дуже, дуже круто було б, якби він зробив анпакінг. Треба буде помоніторити соцмережі. Так, так, треба буде помоніторити твіттер Столтенберга і реально подивитися. Можливо, його прес-служба дасть йому таку підказку, щоб він зробив анпакінг, що подарувала «Укрзалізниця» Столтенбергу. Можливо, там фірмовий чай або фірмова склянка «Укрзалізниці». Підстаканник. Так, так. Комплект білизни. Комплект білизни від «Укрзалізниці». Або кур. Курочка там з вареними яйцями. Ні, я жартую, то вже був би подарунок від пасажирів «Укрзалізниці». Це точно. Я пам'ятаю у Греті Тунберг, коли вона приїздила до України, то їй «Укрзалізниця» подарувала кепку чи кашкет провідника, який був зроблений з рушника. Ось цього такого вафельного рушничка, який є в комплекті білизни «Укрзалізниці», вона доволі кумедно в ньому виглядала. То, може, і Столтенбергу теж подарували такий кашкетик, і він спеціально там, знаєш, не розпаковував для того, щоб, ну, не виглядати, можливо, смішним. Так, смішним чи несерйозним. Тому анпакінг, ну, будемо чекати, не знаю. Можливо, там щось на військову тематику. Я не знаю, можливо, щось від наших військових, якийсь прапор з автографами. Шматочок окупанта. Шматочок окупанта. Я жартую. Жартую, насправді ні. Тобто, просто чорний пакетик. Чорний пакетик, так, так, так. Теж як варіант. Цікава штука. А взагалі, наскільки от я знаю, то «Укрзалізниця» в основному своїм гостям вона дарує підстаканники. Ось ці там це традиційні. Було круто. Так, колись приїжджали до нас теж представники ЄС, і тоді «Укрзалізниця» дарувала саме їм фірмові свої підстаканники. Ну, Грета Тунберг, за яку ти пригадала, і це вона в цьому кашкеті вафельному. Їй, до речі, пасує, вона на шеф-повара в ньому схожа. Да, така дивна дівчинка в дивному капелюсі. Ну, да, ти права, він їй пасує. Дійсно. Він їй реально пасує. Я не знаю, як би Столтенбергу було в такому капелюсі, але от Греті Тунберг підійшло. Якраз в мать. Да, з приводу подарунків, знаєш, мені пригадалось, коли зустрічався, це ще до повномасштабної війни, зустрічався Джо Байден з Путіним, і вони привозили один одному подарунки. Ну, це, мабуть, за протоколом так прийнято, що лідери дарують один одному якісь сувеніри.
І я дуже добре запам'ятала, що Байден привіз такі ж окуляри Путіну, як у нього, авіатори. Та такі крапельки, які він носить постійно. Байден всюди в окулярах, якщо звернете увагу, Байден всюди в окулярах своїх фірмових. І він такі ж подарував Путіну. Єдине, що я не впевнена, що Путін взагалі колись їх одягав. У нього відсутній смак, і не тільки смак. Так, так. Невідомо. Давно, власне, і не дуже той цікаво одягав він їх чи ні. Можливо, десь там поклав собі на поличку. А можливо, ні, були фотографії в нього, я пам'ятаю, були фото, колись був він теж в таких авіаторах. Ну, коли намагалася з нього зліпити такий якийсь образ мачо, да, такого сучасного. Ну, не вдалося, не доліпили. Там якісь не ті у них, напевно, скульптори. Пропоную наступному лідеру, який буде зустрічатися з Путіним, кайдан. Просто привезти йому, запакувати, як годиться, і нехай на подарунок будуть кайданки. Точно, слухай, до речі, класна ідея, насправді, взяти. До речі, друзі, хто раптом знаходиться в Гаазі, а зробіть так, потрольте, берете просто пакунок з цими кайданками, відправляєте в Росію, на Кремль, і уявіть собі просто обличчя ось цих людей. Принаймні будуть розпаковувати. Так, з Гааги, там привіт Путіну там, з кайданками. Це дуже крута ідея, Фейна. Ти подала просто круту ідею. Так, просто, будь ласка, реалізуйте її. В Гаазі, там, будь ласка, та зберіть цей пакуночок. Просто можна навіть там з якоюсь листівкою там від українців. Я думаю, всі українці приєднаються. Я би приєдналася абсолютно однозначно. Так, далі от про що. Ми змінюємось, ми стаємо ще ближчими до вас. Улюблені авторські проєкти, інтерв'ю, розважальні та інформаційно-аналітичні ток-шоу тепер доступні на супутнику. В Україні та кожному місті Європи. Так ТІВІ – телебачення без кордонів. Шукайте нас за параметрами, які бачите на екрані. Ми змінюємось, ми стаємо кращими з вами. Ми стаємо ще ближче і відкриваємо кордони телебачення. Медіапроєкт Ukraine World News запускає телеканал Так ТІВІ. Фільми та серіали від найкращих світових студій. Улюблені ведучі з цікавими темами та історіями. Ток-шоу, соціальні, військові, освітні проєкти. Ще більше цікавих інтерв'ю з військовими, волонтерами, політиками, економістами та зірками. Нові та цікаві гості у студії. Нові формати та нові проєкти для кожного з вас. Україна стає ближчою для світу. Шукайте Так ТІВІ на супутнику у всіх країнах Європи та Північної Африки. Дивіться Так ТІВІ на 40 OTT-платформах в Україні та світі. Якщо ви не встигли на ефір улюбленого шоу, ми збережемо його на цьому YouTube-каналі для перегляду у зручний час. Так ТІВІ. З нами телебачення без кордонів. Інко, ти знаєш, я зараз тобі назву певні цифри, певні букви, а ти скажеш, з чим це в тебе асоціюється. От 1, 2, 3, 4, 5, або 1, 1, 1, 1, або, до прикладу, QR TV. Щось такого плану. Знаєш, от це мені нагадує… Кверті. Даруй, кверті. Кверті. Це мені нагадує… Це точно. Це паролі моєї мами. Це паролі моєї мами від усіх просто соцмереж, які в неї є. Кверті, 1, 2, 3, 4, 5 – це просто улюблений пароль. І коли я кажу, мам, так не можна, вона не розуміє, чому. Саме час змінити, мені здається, тому що якщо в інших країнах вже почали змінювати, то дійде точно до нас. Бо 1, 2, 3, 4, 5 більше не буде. У Великій Британії заборонили використовувати слабкі паролі на пристроях. Послідовність цифр і букв має відповідати мінімальним стандартам безпеки. Про це заявили в Департаменті науки країни. Там із 6 травня набуває чинності закон про оборону від хакерів. Тепер виробники телефонів юридично зобов'язані захищати підключені до інтернету пристрої від кіберзлочинців, а звичайним користувачам радять оновити паролі. Ну, те, що ми з тобою, власне, і говорили про те, що потрібно буде оновлювати паролі. Я, власне, цим лінуюсь і цим нехтую. Мені навіть, коли видає комп'ютер, що час змінити пароль, я натискаю там «пропустити» і відкладаю це на потім. Тому що я знаю, я забуду. Я забуду записати цей пароль, я його вигадаю, потім я забуду, що я вигадала. І це завжди так важко. Мені хочеться, щоб придумали якусь взагалі систему, яка б спрощувала запам'ятовування паролей. Я не знаю, що це може бути. От розробники, там, наприклад,
наприклад, телефонів придумали Face ID, що можна просто не вводити щоразу пароль, а просто підносити до обличчя. Я не знаю, треба щось зробити таке, щоб було із зі стаціонарними комп'ютерами, якось полегшити нам життя, щоб нам не потрібно було щоразу згадувати ці паролі. Так, це хороша ідея. Ну, до речі, на техніці є певна техніка, є певні ноутбуки, які там є Touch ID, тобто ти скануєш відбиток пальця, відповідно, через певний час, після того, як ти з усіх сторін відсканував палець, прикладаєш і одразу можеш розблокувати. Але, з іншої сторони, це дуже незручно, якщо, наприклад, не ти єдиний користувач цього ноутбука. Так, коли в тебе, до прикладу, є дитина, яка дуже хоче чи любить дивитися, наприклад, YouTube. І тоді починається: мама, а який там пароль? А чого не можна ввести? А як це палець? Ну, а ти ж палець дорож дома ж не лишиш для того, щоб там його приклала і хтось міг подивитися щось на твоєму ноутбуці. Тому да. Тоді треба якусь подвійну систему, щоб можна було і біометрію застосовувати, і пароль такий з букв і цифр. Так, так, було б добре. А в мене колись, до речі, смішна історія була, класична, знаєш, теж в якийсь із моментів, якийсь був вірус, по-моєму, чи то це був колись свого часу ще, як же ж він, якийсь там Петя був, от я пам'ятаю цей вірус, який поклав просто в один день, там пів України не працювали державні сайти, дуже багато комп'ютерів-користувачів, ну страшне. І всі тоді говорили, що все, потрібно міняти паролі, страшні там, якісь дуже серйозні вигадувати, бо в кого якраз 1, 2, 3, 4, 5, тоді ламалися просто отак от. І я в результаті на всіх своїх гаджетах поміняла паролі, всі ж різні, великі, маленькі букви, нижні підкреслювання, там все. А потім розумію, що я це все не згадаю. Не я записала, але по класиці я загубила той листочок. І ти не сфотографувала той звичайно, листочок? Що ні. Звичайно, а це, що до речі, лайфхак. Якщо ви забуваєте паролі, як я або Настя, записали паролі, сфотографували їх на телефон і просто потім в галереї шукаєте фотографію. Да, до речі, класно. Але якщо згубите гаджет, то все. То той, хто його знайде, розблокує, матиме доступ до всіх ваших паролів. Так. А з іншої сторони, якщо в тебе там в галереї там 3000 фотографій, там, бо є ж люди, які так, взагалі які не виділяють. Я прошу вибачення. 9, здається, я зараз прям точно 9, вам скажу. 9 тисяч фото? 9936. Ого, майже 10 тисяч фото, слухай. Так, так, так. Я регулярно їх намагаюсь очищати, там, ну, фотографії лічильників я намагаюсь не зберігати. Так, але 9900. Слухай, неймовірно, неймовірно. У мене набагато менше, бо мене дуже, дуже дратує, коли щось я намагаюся знайти, бо у мене теж там певні моменти, які я фотографую, там, до прикладу, той самий пароль від Wi-Fi у мами, там, і тому подібне. Те, що потрібно іноді, але потрібно. Але потім, коли потім починаєш це листати, то можеш там, і потім все видалити. За останні півроку все видалити. Ну, жартуй, там не за півроку, але за якийсь певний час там все може. Колись я придумала собі лайфхак, думаю, я буду на тих фотографіях, які дуже важливі, наприклад, документи або ще щось, ставити сердечко. Вони будуть улюблених. Так, але ми дійшли до того, що в моїх улюблених 600 фотографій. Тобто, ну, це не тобто їх шукати теж дуже довго зазвичай. Да, розумію. Тому це так, теж ускладнює. Доведеться запам'ятовувати паролі. А що робити? Альтернатив нема. А що робити? Да, нашим мамам просто брати і тренувати, значить, пам'ять. Для того, щоб пам'ятати свої паролі. Там, щоб це... І щоб це не було Марічка там, 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5 або рік народження теж, це ж по класиці. Так, так. У мене, до речі, бувало, що я забула пароль від банківської картки. Це зараз дуже часто трапляється. Чому? Тому що ми розраховуємося сюди телефонами, годинниками і так далі. І не треба вводити пароль. Тобто відбувається просто списання коштів автоматично, PayPass. І коли ти в якийсь момент доходиш до того банкомата і треба зняти готівку, то ти вже не пам'ятаєш, ні де та картка. Ну, добре, ти картку знайшов, ну я про себе, та добре, я картку тут знайшла. А я не знайшла. Але пароль від тієї картки, ну то взагалі, ну просто не те, що супер задача, а задача з зірочкою. І до чого я дійшла? В додатку, не знаю, не всіх банків, правда, того банку, яким я користуюсь, в додатку можна змінити пароль своєї картки банківської. Класно. Так, класно. І отак от я заходила в додаток змінити пароль, тому що я прийшла до банкомату, я ввела кілька модифікацій паролю, всі невірні.
І щоб не заблокувати свою картку, я просто зайшла в додаток і почала тицяти все підряд. Натицяла, змінила пін-код своєї картки прямо в додатку. Слухала, так що рекомендую. Добре, що ти до цього додумалась, насправді. Теж хороша штука. А це, знаєш, теж подумалось мені про те, що насправді у нас у всіх зараз стільки гаджетів. Ми працюємо на роботі, там, де є, відповідно, робочий ноутбук чи комп'ютер, який так само теж запаролений. І добре, якщо на місці є спеціальний співробітник, який може підійти і тобі там розпаролити, чи придумати новий пароль. А якщо він десь сидить далеко і його немає на місці, то ти там чекаєш. До чого це я веду? Що, по суті, в нас скільки нам потрібно пам'ятати паролів? Я вже мовчу, це гаджети. А всякі хелсі, дії і так далі, інші купа застосунків, якими ми користуємося, і там теж так само є паролі, то нам, відповідно, вже потрібно, я не знаю, створювати на якомусь гаджеті, яким користуєшся постійно, там, телефон чи комп'ютер, якусь папку запаролену з паролями. Довідник з паролями. Це мені нагадало, як раніше, коли були телефони, які ще ті кнопочні, або ці, які ще прямо так був довідник. У моїх родичів був довідник, і там така прям ціла довідкова, там з кодами різних міст. Наприклад, якщо ти телефонуєш з одного міста в інше місто, там оцей код написаний. Якісь там довідкові служби, куди телефонувати, там це там прийомна мера, це там ще щось, ще щось. І оце така була жовта книга, в якій там купа різних телефонів і кодів, щоб кудись телефонувати. Так оце в нас буде наступний етап, у нас буде довідник з паролями. Де наш довідник з паролями? І ти приходиш додому і відкриваєш. І весело проводиш свій час. Знаєш, кілька Який у вас пароль від Wi-Fi? Он наш довідник, візьміть, будь ласка, там шукайте. І гості такі по черзі, вау! Ну да, там вже вечір пройшов і все, всім до побачення, годувати не треба. Все класно, провели час, супер! Це раніше ще фотки показували, пам'ятаєш? Ну, я, принаймні, у нас так було заведено. Приходиш до когось в гості, фотографії, роздивляєшся фотоальбоми. Ти що, це ж було святе, це святе. Альбоми? Фотоальбоми, да. Покажіть фотоальбоми. А це з дитинства, а це з моря, а це ще звідти, а це з весілля. І ти сидиш, дивишся, а це будуть у нас довідки. Але так, да. В цілому ідея класна. Так, пропоную ще одну цікаву тему. У Печерському районі Києва патрульні отримали від чоловіка повідомлення про вбивство. Одразу рушили на виклик. На місці виявили, що ніякого злочину не було. Заявнику просто наснився страшний сон, у якому буцімто вбили його товариша. А той, як справжній друг, звернувся до копів. Але перед тим, як щось зробити, треба подумати. Мабуть, наступного разу він точно міскуватиме, бо за цей неправдивий виклик киянину загрожує штраф до 3400 гривень. Ще один житель столиці, вочевидь, хотів привернути увагу. Зателефонував у поліцію і повідомив, що його авто викрали в Голосіївському районі. Правоохоронці оперативно прибули на місце, обстежили територію та знайшли автомобіль заявника на сусідній вулиці. Машина була зачинена та не пошкоджена. Киянин пояснив, що паркувався квапливо і геть забув, де лишив авто, прямо як я. Правоохоронці приборкали за будь-кветість штрафом. Ось остання репліка, я тобі скажу, дуже хороший стимул до того, що, як ти говорила, брати і фотографувати. І в ту папочку до паролів. І потім забути пароль від своєї папки з паролями, це теж покласиться. Але, ну, насправді, якщо говорити ось про чоловіка, який забув, де припаркувався, у мене теж дуже часто такі бувають моменти, коли я в якомусь незнайомому місці там, чи районі, все, тут тобі хтось дзвонить, комусь ти маєш там переказати кошти, там десь відправити повідомлення, ще щось таке, і ти десь знаходиш місцинку, де можеш ти тицнутися, ти туди тицяєшся, все, потім побіг одне, два, третє, а потім думаєш, стоп, а де я припаркувався? І я потім починаю згадувати, так, там росло якесь дерево, там був, начебто, був якийсь плакат. І там, по-моєму, він був там синього кольору, там якось, ну, якісь такі, знаєш, моменти. Орієнтири. Орієнтири, та. Один раз мене забрав евакуатор машину, і я бігала 40 хвилин, бо не могла зрозуміти. Я ж, наче, тут паркувалася. Думаю, так це я, чи в машину десь хтось забрав, чи це я просто забула, де припаркувалася. А вони не телефонують, вони не сповіщають, так, що ми забрали ваше авто, заберіть його зі штрафмайданчика. Немає такої опції. Можливо, потім повідомлення
приходить. Але коли я зателефонувала в поліцію, я повибачалася, сказала, що в мене, кажу, два варіанти. Або, кажу, можливо, її забрав евакуатор, або, можливо, вкрали. То мені поліціянтка сказала, що ні, насправді, дійсно, ваша машина, такий-то номер, забрав евакуатор, туди-то, туди-то, так що все, маєте халепу. Ось така штука. Ось така штука. А як тобі ось ця історія про сон? Про сон взагалі це топ. Це історія топ, я вважаю, цього тижня. Крінж якийсь, реально. Тобто, я не знаю, чоловік, можливо, був на підпитку, просто нема таких подробиць. Я не знаю, тому що якщо він був тверезий, то реально, ну, дуже дивно. Ну, окей, тобі наснився сон, окей, ти його розповів комусь, але викликати патрульну поліцію, ну, я не знаю. Ну, добре, якщо він реально на підпитку, і він протверезіє і зрозуміє, що його така алкогольна та ситуація, в якій він трапився, обійшлась йому майже в 3000 гривень. Але якщо він це зробив тверезим, то це реально максимально дивно. Ну, максимально. Я з тобою згодна. І знаєш, от прикро, що через отакі виклики поліція в наступного разу до нього може не приїхати. Може. Коли йому реально треба буде допомога іншого разу, думають, о, це знов йому наснився сон. Або, знаєш, може бути ситуація, коли його другу потрібна буде реальна допомога, а цей такий хлопець подумає, та ні, якби, я вже дякую, я вже допоміг на 3400 гривень. Ні-ні-ні. Це ж було вже. І все, і дружбі кінець. І дружбі кінець, так. На всього-навсього через страшний сон. Так, так що. Так що а ти взагалі часто викликаєш поліцію, Настя? Ну, взагалі, є така необхідність? Було в тебе таке? Буквально кілька разів в житті. Останній раз це я викликала поліцію. Це був листопад місяць, коли сусіди, вони в мене такі дуже, ну, не те, щоб асоціальні, але, ну, не дуже хороші люди, скажімо так. Вони люблять хильнути лишнього. І що мене вкурвало тоді, вибачте, що мені дуже не сподобалося. Це Укрпошта впливає. Так, це Укрпошта. Що мені тоді страшенно не сподобалося, що була ніч, вони слухали російські якісь пісні з матюками у машині, була 11:30 ночі, повністю були відкриті всі двері і не реагували на жодні повідомлення. Тому я викликала поліцію. Так, викликала поліцію, але вони вчинили як справжні боягузи, тому що вони не дочекалися поліції, вони швиденько закрили машину, все, і побігли додому. Але поліціянти все одно прийшли до них і зробили ось їм таке певне зауваження. Після того тихо. А в тебе були моменти, коли ти поліцію викликала? Я пам'ятаю останній раз, коли я викликала поліцію, вона не приїхала. Чому я от взагалі заговорила про те, що може не приїхати? Ми викликали поліцію, до нас хтось стукав у двері, якийсь чоловік, нам невідомий, і це не сусід, тобто візуально ми бачили вперше цю людину, і він стукав агресивно в двері, щось кричав, можливо, він був на підпитку, і ми викликали поліцію, бо ми злякались, я була вдома з сестрою. Ми викликали поліцію, ми повідомили, де ми, що нас турбує. Ну, п'яний чоловік стукає в двері, нам страшно. Дві сестри, якби дві дівчини без чоловіка в домі, нам страшно стало. До нас екіпаж так і не приїхав. Я не знаю чому, можливо, не було вільної машини, я не знаю, яка причина. Після того я не стала звертатись на гарячу лінію або продовжувати якось це розслідування. Той чоловік пішов і добре, але потім ми вже через деякий час з сестрою аналізували. Каже, ну ти уявляєш, каже, от їм приходить виклик патрульним поліцейським, десь там смертельна ДТП, десь там, я не знаю, хтось стоїть на мосту, хоче зірватися, десь там ще якась серйозна ситуація. І тут ми, стукає чоловік у двері. І сестра така каже, ну, мабуть, що ми були найменшим злом з того всього, що коїлося в місті, тому давай порадіємо. Що в нас такі були причини, не надто серйозні. Так. Але ну, тоді в моменті нам видавалось серйозним. Те. Ось, бачиш, я вважаю, що ти абсолютно правильно зробила, що подзвонила в поліцію, повідомила поліцію про цей інцидент. Тому що добре, що все обійшлося. Так, так. А якби раптом ну, щось було б серйозніше, там, не знаю, в нього сокира, він би почав би вирубувати двері чи ще щось таке. От що робити або в цій зброя, ситуації? Або ще зброя, щось, так. Тому я за те, що потрібно викликати поліцію. Хай краще дійсно, ти потім там штраф заплатиш за те, що там виклик буде якийсь
із щасливим кінцем, скажімо так. Але все одно краще, щоб представники правоохоронних органів приїжджали на виклики, і потрібно їх викликати. І, можливо, так. Скоро, знаєш що, Настя, вони будуть не приїжджати, а прилітати. Прилітати? Так, майбутнє настало. Літаючий автомобіль вперше піднявся у небо із пасажиром. Сталося це в аеропорту П'єштяні у Словаччині. Прокатили з вітерцем легендарного французького композитора Жан-Мішеля Жару. Він став першим пасажиром Air Keir. Рухався автомобіль на швидкості 200-250 км на годину. Загалом він може розігнатись до 290 км на годину, а висота польоту 5,5 км. За один виїзд літак авто може подолати до 1000 км в режимі польоту і понад 500 км проїхати по землі. Ти знаєш, я думаю, що десь там заплакав один маленький Маск. Компанія-виробник розповідає, автомобіль універсальний, може курсувати дорогами загального користування, але має політний сертифікат летального апарату. Аби машина полетіла, потрібно лише 90 секунд. У небо може здійнятися як з бетонної смуги аеропорту, так і з твердої трав'янистої поверхні чи ґрунтової дороги. Утім, сісти за кермо такого апарату не так і легко. Для керування треба мати не лише водійське посвідчення категорії Б, а й пройти курси підготовки пілотів малої авіації. Придбати літак-машину теж зможе кожен, бо вартість чимала – 500 тисяч доларів. Мабуть, що не кожен, тому що 500 тисяч доларів викласти за такий літак-машину, ну, мабуть, що не кожен зможе. Так, кожен, в кого є мільйони. Кожен, хто Маск. Точно. Так. Ага, тобто він плакати не буде. Мені пригадалося, дивилася один із випусків тревел-блогера про те, як він у Франції брав на прокат, я навіть не знаю, це літак, але він такий малогабаритний, там всього-навсього 2 місяці. От, і вони беруть, це взагалі нормальна практика, вони беруть на прокат ці літаки, маючи ці права відповідні, прилітають, там вони заправляють літак на той кілометраж, який вони хочуть здолати, і прилітають з одного ангара в інший. Прилітають в той ангар, там вони один одного зустрічають, ці пілоти. Або якщо немає там людини, то там може стояти кава, кавоварка, якісь смаколики там до кави, ще щось в цьому ж ангарі. Тобто пілоти самі приватних літаків, самі один для одного влаштовують отакі гаражі, так звані, в які можна отак от цим своїм приватним літаком прилетіти, почаювати, попити каву, ну і далі, можливо, там полетіти. Але це так прикольно, ну, але дорого. Прикольно, але дорого. Слухай, ти знаєш, я вважаю, що в цій ситуації потрібно бути оптимістом стосовно себе в першу чергу, бо я, до прикладу, здала на права в один там певний рік, а купила собі машину лише через кілька років. Бо на той момент, коли я ходила в автошколу, у мене не було коштів на машину. Вони з'явилися трохи пізніше. Тому я думаю, що можна цілком піти на курси пілотів. А ну це зараз, розумієш, там 500 тисяч доларів коштують такі літаки. А потім пройде час, я ж кажу, там Маск той самий купить цю компанію, зробить там не 500 тисяч доларів буде коштувати, там, а 10 тисяч доларів, до прикладу, там такі літальні апарати, там, ну, хай не Маск, хай хтось інший, або ця компанія, до прикладу, популяризує це все діло, і все. І вже можна буде купити собі рочків через 5 ось такий літальний апарат. Літальний апарат в кожен дім. Так, слухай, як це круто, то на роботу не потрібно буде там витрачати годину стояння в пробках, там в заторах і тому подібне. Просто собі раз, там перелетів і все, за 10-15 хвилин. Це неймовірно. І, власне, пригадуєш фільм «П'ятий елемент» з Брюсом Уіллісом? Так. Там вже були літаючі авто. Я думала, це відбудеться якось швидше. Розробники, давайте якось зробимо це швидше, щоб ми вже літали на роботу. А уявляєш, якщо будуть затори ще й в небі, це просто можна буде здуріти. Або, я не знаю, я не можу уявити. На рівні 9-поверхівки. Затори на рівні 9-поверхівки. Ти уявляєш? І там... А, хоча, слухай, з іншої сторони, люди на 9-му поверсі зможуть організувати хороший бізнес. Коли затор, наприклад, вони там чай, доставка. Каву будуть. Доставка. Доставка. Да, слухай, це круто. Круто. Але я хотіла б я побачити ось таких регулювальників, знаєш, які там будуть. Бо це ж потрібні будуть світлофори. Світлофори треба, так, реально. Як регулювати цей рух? Я навіть не уявляю. А навігація?
Як взагалі? Ну добре, ти забула припаркувати автомобіль на землі, а в небі? Як в небі? Це а в небі? Я чесно не уявляю, як взагалі можна буде щось шукати, якщо там, ну, тобі кажуть, там десь там якісь там, там, а, бачили. Скільки? 45 градусів на південь, знаєш, ці координати, в яких абсолютно нічого не зрозуміло. 50 метрів від землі, трішечки лівіше, сонце тоді було там, наприклад, там десь зліва, і все, ось там твоя машина висить в повітрі. Давайте ще поговоримо про ось таку цікаву тему. Скандального 75-річного Жерара Депардьє затримали в Парижі. Французького актора підозрюють в сексуальних домаганнях до двох членкинь знімальних команд. Одна з позивачок – кінодекораторка Амелі. Вона розповіла, що під час зйомок фільму «Зелені віконниці» в 2021 році Депардьє домагався її на знімальному майданчику. Як заявила жінка, актор діяв із феноменальною силою і звільнитися їй вдалося лише з допомогою третьої особи. На вимогу знімальної групи Депардьє вибачився перед Амелі за свою поведінку, проте продовжив її ображати і лаяти. Друга позивачка працювала продакшн-асистенткою на зйомках стрічки «Чарівник і сіансі» у 2014-му. Жінка, чиє ім'я не розкривається, стверджує, що Жерар одноразово торкався інтимних частин її тіла та робив непристойні пропозиції. Загалом в харасменті та сексуалізованому насиллі Депардьє звинувачують більше 10 жінок. Одна з них, акторка Еммануель Дебевер, наклала на себе руки у грудні торік. Її смерть пов'язують з виходом скандального документального фільму «Жерар Депардьє. Падіння огра», який розказує про домагання актора. Сам Депардьє своєї провини категорично не визнає. Я не сумніваюся, що він не визнає своєї провини, як і кожен злочинець, завжди до останнього. Звісно, що за Конституцією має право не свідчити проти себе, але я думаю, що і за совістю він може не визнавати своєї провини і вважати винними будь-яку із жертв, які траплялися йому. Як це часто буває, ця за коротка спідниця, за відверта блузка, за відверте декольте, якась ще не той макіяж або ще щось, і дуже часто такі люди, які дійсно в цьому винні і в харасменті, в домаганнях, звинувачують саме жертву в тому, що та, мовляв, її спровокувала. Не знаю, який буде взагалі висновок, можливо. Все можливо. Можливо, суд визнає, що Депардьє і не винен. Це ми не адвокати, ми не слідчі, ми не судді, тому вироки ми не виносимо. І, відповідно, ми не знаємо, що там насправді сталося. Просто от я, до прикладу, нещодавно читала про того самого Харві Вайнштейна, скандально відомого продюсера. Так з нього знімають поступово звинувачення. Я не говорю, що ось таких... Ну, тому відповідно, щодо Депардьє, дивитися, що покаже слідство і суд насправді. Якщо в цілому говорити про ось такий харасмент, про ці всі моменти, то я теж читала, що, на жаль, особливо в кіноіндустрії дуже багато є випадків, коли жінки дійсно стають жертвами ось такого насильства. З однієї сторони, це через розбещених жіночою увагою як акторів, так і продюсерів, людей, які мають якусь вагу, якесь ім'я в шоу-бізнесі, бо вони звикають, що жінки деякі думають про те, що собі шлях кар'єрний можна прокласти лише одним, скажімо так, методом, і звикають до цього. І потім вони починають вважати, що усі жінки абсолютно такі, а це не так. А це не так. І це прикро, насправді. Так, і тут важливо, щоб кожна жінка, незалежно від того, де вона з цим стикається, там, на роботі, чи, ну, буде, чи це шоу-бізнес, чи ні, важливо, щоб вона не замовчувала того, що відбулося, на роки. Тобто, сталася ситуація, або є факт, одразу треба звертатися, принаймні, до правника, до юриста, радитися, позиватися. Не треба мовчати, на десятиліття ховати. По-перше, це психологічна травма, по-друге, це реально може бути кримінальна відповідальність, якщо дійсно провина є і вона буде доведена. Тому не треба мовчати, треба говорити, треба обов'язково кликати
по допомогу обов'язково звертатися і до фахівців, я ж кажу, або психолог, психіатр, хто знадобиться, психоаналітик, і до правоохоронних органів. Правоохоронних органів, так, абсолютно. Тому що замовчувати не можна. Ну, да, згодна з тобою. Ну, а ми, напевно, звернемося до фахівця для того, щоб він нам роз'яснив наступну тему, бо вона у нас дуже цікава. Заплямовані джинси презентував британсько-італійський бренд. Штани мають темну лямку в області паху і коштують 24 тисячі гривень. Юзери соцмереж нарікають, людина, яка їх надягне, буцімто обмочилася. Ця модель дебютувала на тижні моди в Мілані. Ще один бренд, який подарував світу капці на підборах і сумки у вигляді сміттєвого мішка, представив спідницю «Рушник». Коштує вона $925. Цей витвір моди увійшов до весняної колекції 2024 року. До цієї спідниці, мабуть, пасувала б сумка тварина. Раніше ми її бачили у дітей, а тепер аксесуаром хизуються й дорослі модники. Риба, кролик або слоник – вибор укладчиків удосталь. І про те, як в цілому змінилися смаки і уподобання українців в одязі, ми поговоримо з персональною стилісткою Анною Пономаренко. Пані Анно, вітаємо вас. Вітаємо. Добрий день. Пані Анно, розкажіть, будь ласка, якщо говорити ось за час війни, якось змінилися уподобання наших співгромадян в одязі? І, напевно, що буде популярне цією весною? Взагалі, я хочу зауважити, що наш одяг завжди відображає те, що відбувається всередині нас як людей і всередині нас як суспільства. І коли ми говоримо про якесь модне явище, воно завжди має соціологічне пояснення. Отже, під час війни від нас на деякий час пішли відомі світові бренди мас-маркет одягу, і це підстібнуло інтерес людей до українських брендів. Але не тільки купувати українське для того, щоб підтримувати економіку і розвивати її під час війни, постало багато питань ідентичності себе як українців. І українцям і українкам захотілося демонструвати свою спорідненість зі своїм родом, зі своєю історією. І це спричинило великий інтерес до етноречей, які зараз модно носити не тільки по наших великих святах, як День вишиванки, День незалежності, Великдень, але і в повсякденному житті. І зараз дуже багато можна побачити елементів етнічних в повсякденному одязі. Це і сорочки сучасного крою повсякденного з декоративними елементами вишивки або з відсилкою до якогось традиційного українського прикладного мистецтва, таке як косівська кераміка. І бренди українські, бачачи цей інтерес, почали вдовольняти його своїми товарами і шукати більш глибокі сенси. Тобто не просто створити трендову колекцію, яка буде частково дублювати світові тенденції, а створити саме колекцію, яка буде задовольняти інтереси українців і задовольняти оцю потребу в демонстрації своєї ідентичності. Як на мене, це прекрасний тренд, і нам варто його розвивати, шукати глибші сенси і обирати речі, які відгукуються в нашому серці. Які, наприклад, демонструють, що ви з Полтавщини або ви з Галичини. Зараз ви можете бути в будь-якому регіоні, але це частина вас, і вона завжди з вами, і ви можете показати це через одяг. І, як на мене, основний тренд, якого варто дотримуватися в будь-який сезон, це бути собою, дозволяти собі свободу самовираження через одяг в тому числі. Звичайно, можна дивитися на світові тенденції. Наприклад, завжди навесні модні ніжні яскраві кольори. Це блакитний, рожевий, жовтий, такий яєчний жовтий. Ці кольори актуальні і зараз. Але якщо вам цей тренд не подобається, ви можете його не обирати. Зараз знову повернулася тенденція до джинсів, брюк, спідниць із низькою або середньою посадкою. Це дуже модно, актуально, але якщо ви не вважаєте себе привабливою
в такому одязі, ви можете це не обирати, тому що паралельно з цією тенденцією так само існує тренд на високу посадку, на високу талію. І як стиліст я можу рекомендувати обирати все ж таки високу посадку, тому що це завжди красиво видовжує ноги і створює більш вишуканий силует. Пані Анно, як знайти цей баланс між тим, що в тренді, і тим, що пасує тобі? Можливо, взагалі самому розібратись, чи треба обов'язково звертатися до стиліста? Самому розібратися можна, але для цього, звичайно, потрібно мати час та ресурс на це. Тому що треба дивитися, що вдягають інші люди, аналізувати. Тобто не просто копіювати лук, який вам сподобався у блогера в Інстаграмі, а проаналізувати його на предмет того, що саме вам подобається. Поєднання кольорів, поєднання фактур. Вам подобається якраз конкретна річ, як вона сидить на цій людині. І враховувати те, що те, що ми бачимо в соцмережах, це картинка або відео, і це може не відповідати реальності, не відповідати вашому способу життя. Тому перш за все, треба провести аналіз власного життя. Де ви буваєте, як часто ви буваєте, який за функціоналом одяг вам потрібен. Потім визначитися з кольорами, які вам пасують. Секрет дуже простий. Якщо ви вдягаєте одяг певного кольору, і ваша шкіра в ньому виглядає яскравою, свіжою та молодою, значить, це ваше 100% беріть. Якщо ви бачите, що ви якось потьмянішали, підкреслилися зморшки, і ви виглядаєте втомленою, значить, точно не ваше, не беріть. Не будемо ускладнювати, все дуже просто. І виходячи з цих параметрів, вже можна обирати, які речі вам більш пасують, більш подобаються, в яких вам комфортно. Я завжди виступаю за те, щоб ми не намагалися грати роль тих, ким ми не є, а були собою і обирали те, що нам подобається, навіть якщо воно не в тренді. Тому що індивідуальність – це найкращий тренд на всі часи. Пані Анно, наскільки я так розумію, то що стосується кольорів у вибору одягу, там так само потрібно дивитися по своєму якомусь типу шкіри, кольору шкіри там, і тому подібне. Бо просто, знаєте, як, коли дивишся в інтернеті, от, наприклад, модні кольори в одязі там, весна-осінь-24, кожен модельєр, по суті, щось своє пропонує. Там один модельєр говорить, що будуть білі кольори, інший пише, що тільки пайетки, третій говорить, що щось металеве обов'язково має бути, четвертий говорить, що щось буде точно тепле, точно якогось такого бежевого кольору. То в такому випадку як не загубитися? Теж дивитися, що пасує саме тобі? Я вважаю, що так. Тому що тенденцій існує багато. І правда в тому, що є тенденції, які протиречать один одній. Тобто ми носимо міні-спідниці і максі-спідниці. І та модна. І ось тут у вас вже є право вибору обрати або мати і таку спідницю, або надавати перевагу тільки міні, або тільки максі, або взагалі не слідувати цьому тренду і носити брюки. Тобто є свобода вибору. І те, що тенденцій так багато, дає нам свободу експериментувати і підбирати ті тренди, які подобаються саме нам. Або ви можете обрати кілька дизайнерів, чия ДНК та стилістика вам найбільше відгукуються в душі, і дивитися, що вони зробили цього року. Так, мені сподобається це поєднання, ці силуети. Отже, я можу прикласти це на свій гардероб і знайти відповідні речі або у цього бренду, або у мас-маркет бренду, тому що всі мас-маркет бренди копіюють великі будинки моди та популярні дорогі бренди. Тож можна знайти собі більш дешевший аналог у бюджетному магазині. Або ж дивитися, знайти собі пару-трійку інфлюенсерів в соцмережах, які схожі на вас. За фігурою, за кольором волосся, очей, щось вам нагадує їх. І дивитися, що вони обирають собі, і так само приміряти на себе. І не обов'язково це дійде і вам, але спробувати варто. Ще такий маленький лайфхак розкажу. Якщо, наприклад, от зараз актуальний червоний колір, і він вам може супер подобатись, але до обличчя не дуже він пасує, і ви ніяк не можете підібрати саме той відтінок, в якому ваше обличчя виглядатиме молодим і свіжим. Що робити? Ви можете обрати собі аксесуар в червоному кольорі. Взуття, сумочку,
ремінь. Або це може бути, наприклад, спідниця червона. Вона далеко від обличчя і не впливатиме на сприйняття кольору. Але свою потребу бути в тренді і спробувати саме цю тенденцію, ви можете задовольнити таким чином. Пані Анно, якщо людина губиться в кольорах і не до кінця розуміє, які кольори подобаються, дуже часто, я знаю, відбувається інша крайність, людина збирає базовий гардероб – чорне, біле, беж. І рухається в рамках цих кольорів, так в рамках бази. Як вийти з цієї зони і піти в напрямку капсульного гардеробу, зробити, додати кольорів і зробити більш функціональним свій гардероб? Рецепт насправді один – дозволити собі експеримент. Якщо у вас вже є гарний базовий гардероб, це значить, що ви можете поєднувати бежеву річ з яскравою річчю. Ви йдете в магазин і починаєте приміряти. Наприклад, які кольори поєднуються з бежевим? Оранжевий, блакитний, рожевий, молочний, якщо ми говоримо про більш стриману гаму. Також це можуть бути відтінки зеленого. Ви в цій базовій речі приміряєте всі ці кольори і дивитесь, в чому ви почуваєте себе найкраще. Якщо нічого не підійшло, все одно зробіть собі фото в телефон і дайте своєму мозку час на адаптацію. Тому що якщо ви ніколи не носили яскраві кольори, то перша зустріч з ними може бути шокуючою і вам не сподобається нічого. Це абсолютно нормально. Зробіть фото і зніміть відео себе в цій речі і передивіться ці фото за якийсь час. Мозок засвоює цю інформацію і після цього ви зможете вже простіше експериментувати або ж визначити, так, ось ці кольори мені не підійшли, спробую з іншими в іншому поєднанні. Наприклад, у мене є чорні брюки, що з ними буде добре поєднуватися? І це можуть бути, там знову ж таки, ті ж блакитні кольори, от зелений не дуже, але це може бути рожевий, наприклад, або відтінки білого, відтінки червоного. І дивіться, що найбільше вам подобається і в чому ви почуваєте себе найкраще. Тому що експерти зі стилю, з моди можуть давати безліч порад, але вони не працюватимуть, якщо ви не почуваєте себе в своєму одязі королевою і суперзіркою. Згодна з вами абсолютно, пані Анно, що потрібно себе почувати суперзіркою, але от що робити, якщо, як не промахнутися, точніше, з вибором оверсайзу, щоб не виглядало, наприклад, що ти вдягнув куртку чи піджак, як ніби там першокласник вдягнув татову якусь річ. Як з цим не промахнутися? Поєднувати об'єми. Тому що оверсайз добре виглядає, коли видно, що я маленька і на мені велика річ, яка вдягнена навмисне. Тобто, що я можу зробити, якщо, наприклад, у мене оверсайз жакет, і він виглядає, перепрошую, як піджак діда. Як мені виглядати в цьому стильно? Я думаю, так, мені треба трошечки відкрити зап'ястки, для того, щоб було видно, що в мене тут тонесенька рука. Мені треба під цей піджак вдягнути щось, щоб було видно відкриту шию. Це може бути топ з неглибоким вирізом або базова футболка, яка підкреслить, що тут в мене є довга шия. Також мені потрібно вниз вдягти щось менше за об'ємом. Це може бути спідниця з розрізом, наприклад, пряма, не дуже широка. І так ми збережемо баланс об'ємів, тобто у нас є одна велика річ, і ми підкреслюємо, що все інше менше, ніж ця річ. Якщо це, наприклад, оверсайз, зараз дуже модні широкі брюки, дуже широкі, то верх має бути більш обтислим для того, щоб підкреслювати оцей контраст об'ємів. У нас великий низ, але тут зверху я вся ніжна і тендітна квіточка. Ось таким чином можна грати з цими об'ємами і дивитися, щоб все-таки були видні тонкі частини тіла. При будь-якій статурі, при будь-якій вазі і зрості у нас є кілька виразних точок. Це шия, це зап'ястки і це литки. Якщо відкрити всі ці три точки, то навіть найбільший одяг буде справляти враження легкого і продуманого оверсайзу, а не те, що ви витягли речі з чужої шафи і вони вам не підходять. Пані Анно, якщо дуже коротко, чи є якийсь антитренд, що одягати, ну вже просто соромно, просто крінж? Джинси скіні.
викиньте, спаліть і ніколи не повертайтеся до цього. Клас. На цьому за фіналом. Дуже дякуємо вам за такий детальний розбір і ваші поради. З нами була Анна Пономаренко, персональна стилістка. Знаєш, Настя, мені пригадалося, коли взагалі почалась повномасштабна війна, я свій гардероб не сприймала. У мене одяг весь асоціювався з подіями, які відбувалися до. Тобто ця... житті. Так, тобто ця сукня в мене з минулого життя, коли все було добре, коли я була щаслива. Ця річ у мене з тієї події, на яку ми ходили туди. І довгий час деякі речі я не могла навіть одягнути. Просто не могла на них дивитись. Вони мені були як спогади. Деякий час вони просто висіли у мене в шафі, я до них навіть не наближалась. Пам'ятаю, я обрала колір хакі, у мене була куртка хакі, у мене була футболка хакі і чорні штани. І оце в мене була як уніформа, така захист, знаєш. От я закрилася і в цьому ходила дуже довгий час, а решту гардеробу навіть не хотіла дивитись в ту сторону. Ти знаєш, мені здається, у мене є один універсальний рецепт, як можна... Тобі, я думаю, що у багатьох людей дуже схожі якісь такі моменти були. Як нам всім можна носити спокійно той одяг, який ми носили до війни? Це донатити якомога більше на нашу перемогу, щоб якомога швидше настала перемога, і ми вдягнули свої якісь класні плаття, костюми і все інше. Так, повернулися в своє щасливе життя. Лінія фронту на межі Донецької і Луганської областей. Село Терни Краматорського району, Лиманський напрямок. Терни були в окупації 8 місяців. ЗСУ звільнили село восени 22-го року. Тепер росіяни намагаються повернути контроль над населеним пунктом, постійно атакують його і не припиняють спроби оточити українські позиції поблизу. Битва, яку ви бачите на екрані, відбулася на початку квітня. Тоді росіяни намагалися за допомогою великої кількості техніки прорвати нашу оборону. Проти окупантів стояли 95-та, 60-та бригади та Нацгвардія. Збройні сили завдали шалених втрат ворогу. Вдалося навіть знищити два російські сонцепьоки. Відео епічної битви нам передала 95-та окрема десантно-штурмова бригада. Щоб успішно виконувати завдання і видворити ворогів із нашої землі, підрозділу потрібні безпілотники та засоби ураження. Саме тому телеканал допомагає збирати 2 мільйони гривень на 100 FPV-дронів та системи керування для 95-ї окремої десантно-штурмової бригади. Задонатити дуже просто. Скануйте QR-код, який нині бачите на екрані, і заряджайте дрони, які нищать окупантів. Кожна ваша гривня допомагає закобзонити російських окупантів. Хай яка сума вашого донату, пам'ятайте, що він точно зменшує кількість ворогів. І збільшує кількість відео, що дуже нас тішить. Тож підтримуємо 95-ку донатами. 2, 5, 10 гривень. Вони ситуації не вирішать в глобальному масштабі для вашого бюджету. Водночас з кожного по 2, 5, 10 гривень і ми збираємо на FPV-дрон, який знищує російських окупантів і допомагає зберегти життя наших українських військових, а їхнє життя безцінне. Дуже багато керівників благодійних фондів говорили, що коли є якийсь глобальний збір, там 100, 200, там тисяч, 300 тисяч, мільйон гривень, 3 мільйони гривень. Основна, найбільша частина суми – це невеличкі перекази по 12 гривень, 20 гривень, 25 гривень. Тобто, по суті, це гроші, на які зараз навіть не всюди можна каву купити. Але саме вони допомагають закривати ці збори, і наші захисники себе відчувають краще на фронті. І знищують ворогів. Ну, а ми дякуємо, що були разом із нами протягом цієї інформаційної години. Дізнавайтеся в нашому ефірі ще більше оперативних звісток, інсайдів і зашкварів. Усе, що підірвало мережу та залетіло в рек, усе, що не залишить вас байдужими. Далі дивіться «Фактчек», перевірено із Дариною Нестеровою. Не пропустіть!